Друзі, на жаль, президент не вибачився на недавній прес-конференції перед журналістами, які в нього вимагали це зробити, за те, що він нас оману закликав не вірити в те, що буде війна, просив готуватися до шашликів. Думаю, що в нього вистачить розуму це зробити, та ще і напередодні прощено тижні, і за те, що не зроблена була оборона, за те, що все було розміновано, і ворог дійшов до Києва, захопив інші міста. Самі перед вами, вибачаюсь, напередодні прощеного тижня, якщо щось мимоволі не так зробив.